Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. В'їзд вільний. Естонія, Латвія і Литва відкрили свої кордони для українців. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він зазначив, безвізовий вікенд в країнах Балтії можливий у разі виконання рекомендацій Ради ЄС. Очільник відомства наголосив, у Литві правила в'їзду дещо інші, ніж у Латвії та Естонії. Зокрема, повністю вакциновані українці подорожуватимуть вільно. А ось на тих, хто не зробив щеплення, чекає самоізоляція. Перевірити умови в'їзду до кожної країни можна в дорожній карті ЄС. Самоізоляції бути. В Україні можуть посилити контроль при перетині державного кордону. Це пов'язано з поширенням в окремих країнах світу штаму Дельта, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Відтак, МОЗ рекомендує, щоб всі невакциновані громадяни, які приїжджатимуть до України, проходили двотижневу самоізоляцію. Однак її можна припинити на сьомий день, якщо людина отримала негативний ПЛР-тест. Крім того, очільник МОЗ Віктор Ляшко зазначив, українці до 18 років та люди, які виїхали з України до набрання постанови чинності, звільнятимуться від самоізоляції. Запахи, кольори, розкладка товарів. Хоч і прострочений, але акційний товар. На які лише гачки не підчіпляють маркетологи покупців продовольчих магазинів. Фахівці кажуть, завдяки цьому людина може придбати в середньому на 20% більше, ніж планувала. Нерідко продукти, які супермаркети викидають в акційні дні, вже протерміновані. Найчастіше жертвами яскравих етикеток та акцій стають літні люди. Тому, аби вберегти гаманець від зайвих витрат, фахівці радять складати список покупок, вивчити строки придатності і не ходити до магазинів голодними. Всі об этом знають, но не пользуются, как правило. Первый способ – это ходить в магазин сытым, потому что когда мы голодные, мы, как правило, совершаем намного больше покупку. Есть такие акционные предложения, которые в некоторых супермаркетах предлагают, например, каждую неделю, каждые выходные, это планированные акции. Вот, опять же, смотрите, что из этого вам нужно. И если вы знаете о том, что акция запланирована на какой-то будущий период, и товары скидочной категории вам необходимы, соответственно, можно планировать покупку. Дорожники реконструюють та оновлюють автошляхи по всій Дніпропетровській області. Кипить робота і на дорозі поблизу села Дмитрівки Кам'янського району на Верхньодніпровськ. Ця дорога – важлива транспортна артерія. По ній люди дістаються до міських лікарень, шкіл та садочків. Але автошлях був у жахливому стані і давно потребував оновлення. Загалом ремонтники капітально відремонтують 10-кілометрову ділянку магістралі. На автошляхах Дніпропетровщини кипить робота. Капітально реконструюють як траси державного значення, так і місцеві магістралі. Стартував і масштабний капітальний ремонт дороги поблизу села Дмитрівка Кам'янського району. Вона з'єднує два міста – Верхньодніпровськ і Вільногірськ. Зараз стартували роботи біля селища Дмитрівка Кам'янського району. Ця дорога – важлива транспортна артерія, якою мешканці району добираються до садочків, лікарень, шкіл. Загалом буде відремонтовано 10 кілометрів дороги. Місцеві розповідають, дорога була у жахливому стані. Востаннє її оновлювали десь у 90-х роках минулого століття. Та й то був лише ямковий ремонт. Через поганий стан дороги скасували важливі маршрути громадського транспорту. Тож маршрутки через Дмитрівку давно не їздять. А нещодавно відмінили автобус Дніпро-Вільногірськ. Ямки заділили іноді так. Где заделают, где не заделают. От Дмитровки небольшой участок до Доброгорска, неплохой такой еще, терпимый. А дальше опять тоже до самого города, никуда не годно. Їздив я водій сам, і дороги не було взагалі. Це неможливо. У нас і маршрутки ж не ходять. Був маршрут Дніпропетровськ-Вільногірськ. Відмінили, тому що не було як взагалі їздити. Щоб занедбаний шлях з суцільними ямами став нормальною дорогою, а місцеві нарешті стали виїзними, поблизу Дмитрівки працюють зараз дорожники. Вони знімають старе полотно по всій протяжності автодороги та працюють на узбіччях. На даний момент знімається асфальтне полотно старе. После того будет отсыпка шлака 10 сантиметров, сверху будет расклинцовка щебнем 5 сантиметров и два слоя асфальта. Первый слой 6 сантиметров и второй слой уже будет основной 5 сантиметров. Ширина дороги будет 6 метров в проезжей части проезжего полотна и обочины будут отсыпаться также. Загалом дорожники приведуть до ладу 10-кілометрову ділянку автошляху. Його оновлюють за програмою «Велике будівництво». Яна Стриж, Данило Омага, Open News, телеканал «Відкритий».
Історія ЦУМу, центр Менора та колекція українських монет. У Дніпрі провели безкоштовну екскурсію містом. Цей маршрут, кажуть, у туристичному центрі – дебютний. Гіди постійно відкривають нові цікавинки, бо такі екскурсії популярні серед дніпрян та гостей. Записатися на безкоштовні екскурсії Дніпро можна на офіційній сторінці Дніпровського туристичного центру або ж прийти до офісу на площі Героїв Майдану. Дніпряни зрозуміють. Під такою назвою музей історії Дніпра розробив стікер-пак. 19 наліпок з відомими історичними діячами нашого міста, які виражають емоції. Серед персонажів – Павло Нірінберг, Олександр Поль, Олена Блаватська, Андрій Фабер та інші. Дизайн стікерів розробив Юрій Малієнко, а ось авторкою концепції стала Ірана Завалова. Вони кажуть, створили наліпки із просвітницькою метою, аби спонукати дніпрян дізнаватися більше про людей, які стояли у витоків розбудови нашого міста. Наразі стікер Пак розміщений тільки в одній із соцмереж. Надалі наліпки використовуватимуть і в інших месенджерах, а також на його основі розроблять сувенірну продукцію для відвідувачів музею. Чим сильніша спека, тим більше відпочивальників поблизу водойм. Тягнуться до води і кам'янчани. Але, на жаль, рідко дотримуються правил, зазначають у службі порятунку Кам'янського. Цьогоріч вже потонули двоє людей. Серед причин – нехтування правилами безпеки. Пірнають на необлаштованих пляжах, заходять у воду на підпитку. Тому місцеві рятувальники регулярно проводять профілактичні рейди. До одного з них долучилася і знімальна група відкритого. Кам'янчанин Євген приходить відпочивати на міський пляж щотижня. Каже, він пенсіонер, сидіти вдома у таку спеку не сила, тож приходить до водойми. Чоловік розповідає, свідком надзвичайних випадків на пляжі не був. Про те, як діяти в таких ситуаціях, знає. Витягти на берег перше треба, а тоді воду видалити з легенів, після чого, ну, звісно, скору взивати. Сергій не місцевий, прийшов на пляж освіжитися. Каже, працює вчителем з основ здоров'я. Тому знається на тому, як треба діяти, надаючи першу домедичну допомогу. А також, чого варто остерігатися, витягаючи потопельника, аби не наразити на небезпеку себе. Якщо вам можна, то обережно ззаду, хапаючи людини під руки, щоб вона не врізала тобі локтем в голову, тоді витягаєш її з води. Коли вже дістаєтесь до берега, надаєте першу допомогу. Якщо потрібно. Торік на водоймах Кам'янського потонули п'ятеро людей. Цьогоріч вода забрала життя вже у двох місцевих жителів. На жаль, причина трагічних випадків – порушення правил безпечної поведінки на водоймах. Більшість випадків – це по своїй халатності, по своїй роздільдяйству, так сказати, ну і вживання алкогольних напоїв. Взагалі всі ці випадки, які були, вони підтверджують, що людина була в нетверезому стані. Аби попередити трагічні випадки на воді, кам'янські рятувальники регулярно проводять на пляжах профілактичні рейди. Розмовляють з городянами, пояснюють, як треба поводитися поблизу водойми. І особливо підкреслюють, в жодному разі не залишати без нагляду маленьких дітей. Влаштовують також і майстер-класи з надання першої домедичної допомоги. В першу чергу перевіряємо йому дихальні путі. Якщо у нього там тіна, щось попало, то його треба звлечь. Тобто потім, слухаємо, якщо дише, вложимо його в безпечне положення. Якщо не дише, робимо одразу 5 спасательних вдохів. Це для того, є можливість, що він сплюне воду і може задишати сам. Тобто не треба буде йому робити сердечно-легочну реанімацію. Тобто якщо не дише, приступаємо до компресії серця. Тобто ставимо руки так і починаємо на 1/3 грудної клітки качати, тобто 30 нажатів, 2 вдоха. Щоб убезпечити себе під час відпочинку поблизу води, рятувальники рекомендують пірнати лише на офіційних пляжах, не заходити у воду на підпитку, не запливати за обмежувальні знаки та у разі надзвичайної ситуації негайно викликати службу порятунку за номером 101. Стас Коновалов, Олександр Вернигоров, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». А це були всі новини на цю годину. Бажаю гарного вам дня. Нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і бережіть себе!